Івано-Франківськ зустрічає гостей. Масштабна культурна подія міжнародного значення. Мистецький фестиваль «Carpathian Space» з 5 по 7 травня у самому серці Європи. Концерти просто неба найвідоміших українських виконавців. Фолк, етно, рок, класична музика, художні виставки, арт-перформанси, театральні вистави, розмаїття народних промислів, кулінарні дегустації і безліч цікавих мистецьких проєктів у мальовничому весняному Івано-Франківську. «Carpathian Space» – простір, що об'єднає ваші серця.